2000 декларацій про майновий стан і доходи подано платниками податків у Закарпатті з початку 2023 року, де самостійно задекларовано 2,5 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб та майже 408 тисяч гривень військового збору. Податківці нагадують, триває кампанія декларування доходів, отриманих у 2022 році, яких саме далі пряма мова. Суми заборгованості, строк позивної давності, за якими минув. Неблагодійна цільова, неблагодійна допомога понад установлену норму, додаткове благо тощо. Або отримані доходи не від податкових агентів, наприклад, від фізичних осіб, резидентів або нерезидентів. Це може бути спадщина або подарунки, або дохід від оренди майна фізичної особи, або продаж або обмін рухомого або нерухомого майна. Також декларуванню підлягають іноземні доходи від підприємницької діяльності, крім тих, які обрали спрощену систему оподаткування та доходи від проведення незалежної професійної діяльності. Є й випадки, коли подавати декларацію не треба. Наприклад, при отриманні доходів від окремих доходів від податкових агентів, з яких вже були сплачені податки. Або при продажу обміну рухомого нерухомого майна, при цьому вже можуть бути сплачений податок до нотаріального посвідчення, або він не оподатковується, або оподатковується за нульовою ставкою тощо. Податкову декларацію можна подати в електронному вигляді, каже Наталія Жук, через електронний кабінет у розділі «Податкова декларація про майновий стан і доходи», але за умови наявності цифрового підпису. А ще звернула увагу, що з початку 2023 року введено в дію нову форму податкової декларації. Окремо зупинилися на волонтерській діяльності. Благодійники, які отримують пожертви від фізичних осіб та зареєстровані відповідно в реєстрі волонтерів, повинні подати до органів головного управління ДПС податкову декларацію. За звітний 2022 рік отримані благодійні внески, а також інші доходи, які не включаються в загальний оподаткований річний дохід, відповідно до статті 165 Податкового кодексу України, зазначаються в третьому розділі в рядку 11.3. Андрій Москаленко зауважив, що саме визнається податковим кодексом благодійництвом. Це добровільне, безкорисливе надання коштів чи майна у власність волонтера чи іншого отримувача допомоги. Громадяни, які займаються волонтерською діяльністю, обов'язково мають бути включені в реєстр волонтерів. Для того, щоб включитися в реєстр волонтерів, громадянину потрібно подати відповідну заяву до органів ДПС за місцем реєстрації, а також вказати рахунок для здійснення волонтерської діяльності. Значить, для цілей правомірного оподаткування благодійної допомоги платники податків зобов'язані вести облік доходів і витрат, пов'язаних з такою діяльністю, на підставі первинних документів. Зокрема, це може бути банківська виписка, де буде видно надходження коштів і куди ці кошти були спрямовані. Назвали податківці і винятки, коли звітувати про отримані пожертви не обов'язково. Не включається до оподаткованого доходу благодійна допомога, що надається відповідно до статті 165 Податкового кодексу України, у сумі, що сукупно протягом звітнього року не перевищувала 500 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня 2022 року у вигляді доходів на відновлення втраченого майна, пов'язаного з вторгненням Російської Федерації. Станом на, якщо ми беремо 23-й рік, станом на сьогодні це складає 3 мільйона 250 тисяч гривень. Дохід, отриманий поверх цієї суми, оподатковується на загальних підставах. Крім того, фізичні особи-платники ПДФО мають право і на податкову знижку. Підстава для її отримання відображається у річній декларації і подається до 31 грудня наступного року. А у рамках декларативної кампанії 2023 податкові декларації за 2022 рік треба подати до 1 травня включно.